цифра 7. Здравствуйте, малята, дівчатка і хлопчики. З вами тітонька Азбуковна. Зараз ми разом розглянемо цифру 7. Спочатку давайте дізнаємося, як вона виглядає, і намалюємо її. Для цього беріть в ручки олівець, фломастер, кольорові ручки, все, що у вас є, все, чим ви любите малювати. І разом зі мною намалюйте контур цифри 7. Спробуй намалювати цифру 7 і розфарбувати її своїм улюбленим кольором. Постав подобається під відео, щоб позначити, що ти вже подивився відео про цифру 7. Давай з тобою придумаємо, яких предметів може бути 7. Наприклад, 7. 7 апельсинів. 7. 7 м'ячів. 7. 7 іграшок. Якщо ти зрозумів, як виглядає цифра 7, то знайди її на клавіатурі і надрукуй її. Або попроси дорослих допомогти тобі знайти цифру 7.